вітаю! З вами мама Інстаграму і я Анастасія. Сьогоднішня моя гостя – гіпсова фея. Знайомтесь, Анна Мартьянова. Анечка, привіт! Привіт! Ти сказала, що так можна тебе оголосити – гіпсова фея. Так. З чого почалось? Насправді таке… Це навіть не прізвисько, це скоріше як псевдонім навіть, так. Тому що якщо я скажу деяким людям гіпсова фея, вони зразу скажуть, що ти сьогодні з Анею була, значить. Так, ну в мене насправді два є: гіпсова фея і гіпсова магнатка. Магнатка. Да. Угу. І це все вийшло зовсім випадково. Я в кав'ярні брала каву і чую, хтось кричить до мене позаду. Ну, ми в масках, і ну важко зрозуміти, хто взагалі до тебе звертається. І вона: «О, я згадала, де я вас бачила? Це ж ви, гіпсова магнатка». Я така: «О, не зрозуміла». Ну, прокручую в голові магнатка. Думаю, та як би ж тільки недавно почала, ще не встигла набрати такої популярності. І виявилося, що це моя клієнтка, вона в мене замовляла фігурки, і вона мене просто по голосу впізнала в кав'ярні. То я так розумію, що для дорослих ти магнатка, а ось для діток ти фея. Так, о, дійсно, це клас, ти сказала. Вивчаючи твій профіль, я розумію, що він дуже багатогранний і він направлений максимально на природу. Я коли дивлюся твій профіль, мені дуже відгукується натуральність, природність, максимальна якась близькість дійсно до природи. Є відео макулатура, яке мене дуже сильно вразило, насправді можна було б сказати, що це вже магнатка макулатури, розумієш, в тих масштабах. Давай глянемо, я хочу, щоб ти його потім прокоментувала. Давай, мені самі цікаво. І так, звідки стільки макулатури? Це якби моя основна робота. Це в нас є своя майстерня паперової упаковки, і відповідно в нас є залишки. Ну, це накопичення за півроку десь, плюс-мінус. Ми намагаємось, звичайно, мінімалізувати ці відходи, але вони все ж таки є. Тому ми їх здаємо, і вони йдуть на переробку. Не викидаємо. У нас все має своє продовження. Ми завжди щось придумуємо. Ось фоторамочки. Це теж окрема культура в твоєму виконанні, окреме мистецтво. Давай також глянемо. Продовження. Бо це дійсно є те, що ти кажеш, так? Нічого не йде просто так в смітник. Якщо можна це оздобити, ну це просто, я не знаю, це так гарно. Так, це було в мене таке натхнення. В нас була проблема, в малого завжди відлітали колеса, ну не виживали вони в машинках, і я не знала, куди їх діти, бо ну викинути це пластик, він довго розкладається. Відповідно, я придумала таку рамку йому, там буде він на мотоциклі. Ще не встигла просто вставити. Тому там багато таких рамочок, там багато речей я виготовляю. Мені цікаво давати речам другу річ, не другу річ, а друге життя. Ну і відповідно створюється вже інша річ. Так. А стосовно гіпсових фігурок, з чого все почалось? Це звучить дивно, але все починалося з гіпсу. У мене був гіпс двічі в році на ногу. Тобто я цілий місяць була в гіпсі, так. І відповідно мені треба було чимось займати малого. І я замовила гіпсові фігурки, бо в нас в місті не знайшла ніде. І вони приїхали, але побилися. І дитина моя дуже розстроїлася, і я як мама сказала: «Не хвилюйся, я виготовлю тобі». І так все почалося. От не фея, скажи. Да. Я переглянула відео, потім сама вилила малому, потім вилила сусідам, бо їм сподобалось. І отак от пішло, і вони говорять: «А чому б тобі не зайнятися цим?» Я кажу: «Да, мені це дійсно подобається, я реально кайфую від самого процесу, від роботи з дітьми». І так я створила свою сторінку, маючи досвід нашої майстерні, мені вже було легше, я вже знала, що за чим. Відповідно, пішло. І мені люди самі говорили: «В тебе класно виходить». Потім я пішла на навчання, офіційно навчалася і покращила свою досконалість. І тепер я вже проводжу майстер-класи. А взагалі мрію про свою власну майстерню гіпсових фігурок і майстер-класів для дорослих і дітей. Ось тут я зразу можу здатися такою меркантильною, але тим не менш, наскільки це буде фінансово вигідно
мати свою майстерню. Тому що нещодавно я бачила твої історії про фінансову таку грамотність, що ви з чоловіком сіли і розписали, так? Угу. Тобто скільки ресурсів матеріальних ти витрачаєш на свою продукцію, ну і відповідно час, так? Свій особистий, не знаю, там електрика, ну є якісь такі речі, які теж треба враховувати. Майстерня. Наскільки б вона була прибуткова? Ти це прораховувала? Чи поки це мрія, і неважливо, що це буде в плюс чи в мінус? Ну, я це не прораховувала. Це вже прораховує мій чоловік. Він вже мені і план склав, скільки я маю виготовляти фігурок в місяць, щоб достатньо заробляти. І ми з ним дійшли до думки, що це буде такий творчий простір, де буду я проводити свої майстер-класи і де будуть майстри теж проводити свої майстер-класи. Тобто це буде така, ну, як спільнота нас, мам, які будуть працювати відповідно для діток. І за рахунок цього це буде вигідно, бо насправді зараз відкрити майстерню – це не вигідно, це самотужки – це дуже велике вкладення, це дуже багато часу, коштів потрібно і відповідно своїх сил. Тому ми поки це все прораховуємо, і я мрію в цьому році її відкрити. Тому поки шукаю приміщення. Ну, цей рік він же, дай Боже, легший, ніж попередній. Тож нехай все вдасться дійсно. І буде ще одне цікаве місце в Хмельницькому, куди можна прийти з дитиною, коли мама відпочине, а майстриня з задоволенням просто зробить майстер-клас, допоможе, щось покаже. Тому що мені здається, що не всі мами мають це натхнення творче. Так, і терпіння. І терпіння. І бажання. От бажання, можливо, і мають. Але коли не вистачає терпіння, то й бажання одразу зникає. Ну, так. Коли ти дійсно творча, тобі це дається з таким піднесенням. Це дуже важливо. І діти це відчувають. Так. Діти відчувають в першу чергу. Я хочу, щоб ми ще подивилися відео, там, де ти показуєш, як саме ти це робиш. Да? Момент приготування. Це цікаво, тому що це в домашніх умовах, я розумію, що в майстерні це вже буде мати зовсім інший вигляд. Так, це і вже зараз буде... це вже відбувається теж більш професійно. Mm-hmm. Це моя перша заливка до мого навчання. Mm-hmm. Тобто зараз там вже і ваги присутні, і всі інші інгредієнти, і зовсім інші форми, більш професійні форми. А ваги, наприклад, в кулінарії використовуєш? У мене різні. Я купила собі вдома двоє різних ваг. Угу. Одні спеціально для моєї роботи, тому що вони мають бути більш точними. Мені там 1 грам потрібно буває важити, тому я вже от купую поступово. Я просто, знаєш, про що думаю, що ось тут ти ще на око, як то кажуть, важила, зараз так, вже ні. Так, в кулінарії так. Можна на око там цукор додати, тут це вже не пройде, да? Тут потрібно пропорцію дотримуватись, пропорцій, бо якщо більше-менше, фігурка може бути крихка. Так. Фігурка може містити багато води, і потім вона, коли висихатиме, буде тріскає, пупирки, такі дирочки з'являються, отвори. І діткам буде гірше її розмальовувати, і по якості вона буде гірша. Тому тут дуже важливо дотримуватись. Ці перші доволі такі були гарні. Ну, неправда. Це коли робиш з любов'ю, то, напевно, все виходить гарно і майже з першого разу. Тебе нещодавно був дуже цікавий проєкт. Мені здається, що він просто зробив таку величезну трансформацію, але й не без твого бажання. Тобто спочатку ти до нього прийшла, можливо, б не цей проєкт, якийсь інший, але ти була до змін готова. І ми маємо фотослайди для того, щоб подивитися, наскільки ти змінилася, і що це було дійсно дуже інакше. Так. Ти помічала, яка ти красива? От я просто зараз дивлюся на впевнену жінку, на таку, знаєш, яка може абсолютно легко вести блог на тему, як заробити перший мільйон, там, не знаю, давати поради, там, де смакує в Європі ранкова кава найкраще і так далі. Так, ти знаєш, ти от якраз попала в
тему, тому що мені після цього проекту пропонують багато інших проектів, пропонують вести і пропонують про харчування більше розповідати, чому я так гарно виглядаю. Uh-huh. І на цьому проекті, скажімо так, я десь в глибині душі знала, що я красива там, але я була в цьому не впевнена. А проект він про жіночність, він допомагає розкритися і побачити себе з іншої сторони. Побачити себе такою, якою ти хочеш себе бачити. Бо ціль проекту – ти проговорюєш образ, який ти хочеш, якого тобі не вистачає в житті. І вони втілюють цей образ – перукар, стиліст, візажист і фотограф, відповідно. Але вони не ставлять тебе в рамки, що ти маєш сісти ось mm-hmm. так, ось так позувати. Тобто ти прийшла, сіла, і ти просто відкриваєшся в процесі. Там настільки зібрана команда, що ти кайфуєш від процесу. Реально, я кайфанула від процесу. А тепер дивись, змила мейк, помила волосся, одягнулася в свою піжаму. Ти змінилася? Чи все ж таки відбиток нового образу залишився? Цікаве питання. Ти знаєш, відбиток залишився. Залишився, і навіть я купила собі плойку, я стала крутити волосся, що для мене зовсім дико. Я зрозуміла, що я красива, але для того, щоб бути ще кращою, впевненішою в собі, просто потрібно доповнювати свою красу, дофарбовувати, докручувати волосся. І це якраз був той поштовх в любові до себе, в першу чергу. Бо коли ти себе не любиш, то хто тебе буде любити? Тому що ми ж транслюємо в світ те, що ми є. Якщо ми не впевнені в собі, то, відповідно, всі ж так і нас відчувають. І після цього проекту я дійсно стала впевненою в собі. Якщо раніше я вагалася, чи я відкрию свою студію, то я зараз впевнена, що я її, якщо не в цьому році, то в наступному точно відкрию. Лео Мандрівник буде поруч з тобою? Звичайно, він завжди зі мною. Докажи. Лео Мандрівник, ось. Тут така пошарпана коробочка, бо він завжди зі мною, і він вже їздить зі мною дуже давно, більше, ніж півроку. Ось він. Це з'явився такий Лео Мандрівник завдяки теж моєму сину. Ми брали з собою фігурки. Так, бувають моменти, коли він має спокійно посидіти, і ми могли б розслабитися. Mm-hmm. І от він їх розфарбовував, і от він його назвав Лео. Мандрівник, додумала я. Лео Мандрівник – це такий персонаж, який з'їздить з нами завжди. А так як ми любителі подорожувати всією Україною і не тільки, то він… Він показує моїм підписникам Україну, показує, куди можна поїхати. Також ми з Лео Мандрівником їздили в гіпсові печери. Ми подивилися, як насправді виглядає гіпс. І це реально класне відчуття – побачити те, чим ти займаєшся, і побачити, де воно знаходиться, як його добувають. І взагалі сама атмосфера, тому що гіпс насправді – це ж природній камінь, і він має такий заспокійливий ефект. І от саме це я хочу донести дітям, тому що це природній матеріал в першу чергу. Він допомагає діткам розвиватися і дає спокій, гармонію в собі. Це от як ти поринаєш в якийсь такий інший світ і кайфуєш від процесу. І батькам я теж рекомендую разом з дітками сідати, розфарбовувати, тому що це антистрес реально. Також важливу частину твого життя займають книги. І я розумію, що читаєш ти дуже багато і в дуже різних місцях. Я не знаю, як зараз нас розуміють глядачі, але ми маємо фото книг, ось дійсно. І я скажу, що одне з найулюблених моїх фото твоїх, тому що мені здається, що настільки романтичною в книгах більше не можна бути, як там, знаєш, сонечко, ти так, класно. І там нога в гіпсі. І нога в гіпсі. Ти її сховала, там не видно. Бачу, гарно. Дім нуль відходів. Це повернення до того, що дійсно максимальна переробка. Так. Так, тут? Це Дністер. Дністер. З чоловіком. Так. Так. Це твоя стопка книг, яку ти прочитала, це його? Ні, це, напевно, мої дві стопки книг, його ось так, що в руці. Чому? Чому так мало читає він, так багато ти?
І чи розділяє він взагалі твоє захоплення до читання? Тому що це ж треба поринути в книгу, відповідно, ну принаймні півгодинки часу тобі треба дати і не чіпати тебе. Розділяє, звичайно, розділяє. І раніше мій чоловік казав взагалі, що я там ні одної книги в рік не прочитав, ні одної там в місяць не прочитав. І взагалі, як ти читаєш? Я пішла іншим шляхом. Так. Я розуміла, що в нього немає, можливо, десь бажання, можливо, десь йому от його лінь і робота перекриває оце от бажання читати. Хоча якби бажання є, але він не читає. Тому я власним прикладом потихеньку і йому допомогла, направила його, скажімо так. І минулого року він прочитав одну книгу в рік, і це був такий прогрес, вау. Я просто в захваті. І хочу сказати, що власний приклад дуже багато дає. Тому от зараз він вже читає. Навіть в мене зараз вже немає часу читати, тому що в мене якби дві роботи. А він сидить і читає. Він сідає кожен вечір і читає. Уявляєш, наскільки власний приклад діє на людину. І це класно. А є бажання зробити якийсь марафон, можливо, серед своїх підписників? Прочитати книгу за тиждень, наприклад. Ну, тому що, напевно, за кілька днів це обмеження таке в часі, але ось хоча б тиждень. Є. Бо це важко. Коли обмежуєш, то важко так читати, бо ти в рамки, виходить, сідаєш. У мене є таке от бажання, такий марафон зробити, коли б люди могли б читати щодня, але хто скільки може. Чому щодня? Тому що це випрацьовує звичку, і відповідно ти сама цього не бачачи, можеш так в кінці місяця подивитися. Я вже цілу книжку прочитала, але ж я всього читала там 3-5 сторіночок в день. Тому є бажання, є дуже багато ідей, які я хочу втілити, і марафон по гіпсу, коли дітки теж будуть вибудовувати своє місто з гіпсових фігурок, розфарбовувати. Все буде. Все буде, але всьому свій час. Я дуже хочу, щоб тобі на все вистачило часу. Тому що все, що ти говориш, все, що ти хочеш втілити в життя, насправді, це дуже енергозатратно і дуже займає багато часу. Дуже. Марафони, щоб просто підготуватися, робота, яка ти за неї відповідальна, материнство. То тут, напевно, взагалі без обмежень. Тут немає графіку роботи. Так, це точно. І дійсно, знаєш, своя майстерня. Нехай буде більше часу в твоєму житті для втілення твоїх ідей, для втілення твоїх мрій. Тому що якщо ти вже почала змінюватись, от вже ти це відчула, енергія в тебе є, бажання є, треба це робити. Ловити ту хвилю, поки ти в піднесеному настрої. Так, дякую тобі велике, ти знаєш, і якраз приходять ті люди, що потрібно, які допомагають, які надихають, як ти, наприклад, яка допомагає реально мені стати не популярнішою, а просто, щоб люди знали про мене, що є що є така справа, коли дітки можуть ще й цим займатися і отримувати користь від цього і задоволення, в першу чергу, для себе. І більше того, що є така мама, яка зробила цю справу. Ось це головна місія, знаєш, така показати, що мама транслює творчість, мама транслює ще щось для дитини, розвиток. Це круто. Я не з пустими руками. Солодощі від майстерні Кармелі для тебе. Дякую. Ось так. Глюкоза мені потрібна. Дякую. Вона всім потрібна. Я теж прийшла не з пустими руками. Я взагалі люблю дарити подаруночки. Це моя розробка. Це я ще навіть тільки от недавно запустила в продаж. Так. А у тебе майже перший ексклюзив. В мене. Ексклюзив. Якраз напередодні свята. Завчасно ти підготуєшся. Я туди поклала ще додатково тобі фарби. Що? Все готово. Тобто від мене вже просто відкрити і сказати: доця, пішли робити майстер-клас. Пішли робити, так, майстер-клас. Клас. І надихатися. Дякую тобі, Анечка, безмежно. З вами була мама Інстаграма. Скоро побачимось.